Я сиділа так от, там у мене кровать, вилетіло вікно, а його вирвало. І воно летіло через всю кімнату, аж в другу сторону встряло там. З кровати упала на пол. Так 77-річна пані Людмила розповідає, як її п'ятиповерхівка у Турецьку вчергове потрапила під російський обстріл наприкінці травня. Жінка мешкала на першому поверсі в одному з шести під'їздів і вціліла, на відміну від сусідів. В першому під'їзді людина загинула, в шестому під'їзді муж з жіною загинули. І дівчина там була, калічка. Так її сильно поранили, її живу забирали. У квартирі з пані Людмилою жив її котик Васька. Він з'явився у жінки торік у вересні. Чоловік подарував і незадовго помер. 10 сентября я положила його в больницу, а через 10 днів він умер. А перед тим принес мені його. Я говорю, зачем ти мені його принес? А мать, я тебе принес, щоб... Тебе розлічення, говорить, було. З піпетки кормила молоком його, ночі вставала. Тому, коли на допомогу після обстрілу до пані Людмили прибігли волонтери, вона найперше просила, аби ті знайшли Ваську. Він був біля мене, а тоді хлопці забрали його, а вони занесли заново, завернули його в рушники і занесли, сказали. Наш начальник сказав, щоб ми його з вами відправили. Так пані Людмила разом з котом і ще трьома попутницями дісталася Дніпра. Все її життя, каже, вмістилося у дві торби. Все, що у мене було. Я он сьогодні сиділа. От. Дві сумки, і то вони були у мене вже готові. Я збиралась їхати до родичів, до своїх. І приготувала, бо чоловік помер. Думаю, що я тут буду робити? Поїду до родичів. І не встигла. Літню жінку доправили до Дніпра евакуаційники благодійного фонду «СхідСОС». Пані Людмила погано ходить, тож її поселили у спеціальному центрі для людей з інвалідністю. Соцпрацівниця фонду «Віра», сама переселенка, каже, дуже розуміє, коли люди забирають із собою тварин. Залишився котик, це саме найдорожче, що в неї було на даний момент, і вона не змогла ніяк його залишити, тому ми теж не могли розлучити пані Людмилу з її улюбленцями. Втім, каже голова Центру соціальної адаптації людей з інвалідністю пані Ольга, переселенців із тваринами прилаштувати десь на постійне місце проживання майже неможливо. До будинків літніх людей їх не приймають, а для евакуйованих домашні улюбленці уже як родина. К нам привозят людей, которые, ну, реально 2,5 года под обстрел. Они в таком стрессе приезжают. Я, например, не откажу никому, если приедут животные. Здесь и с овчарками приезжали, мы их и купали, и выгуливали. Пані Людмилі пощастило. Далі вона їхатиме до своїх доньок, які мешкають за кордоном. Тому соцпрацівниця Віра допомагає зробити необхідні документи не лише для жінки, а для кота. Як отримаємо паспорт, заплануємо, то зразу візьмемо Василя і поїдемо в найближчу клініку. Будемо йому робити паспорт, вакцинацію треба буде і ще чіп. Та поки що молодий Василь бешкетує у кімнаті центру. Нельзя. Пані Людмила каже, вже розуміє, що до рідного Турецька не повернеться. Тому у піклуванні про котика знаходить нині свою відраду. Іди, ось золотой. Іди. От, пожалуйста, моє чадо. Василій, я потім говорю, Василій Вікторович. Як дід. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.